Привіт, друзі, вас вітаю я, а також вас вітаю Жасмін Біс або Бесіаном. І ось зараз червень, його повний розквіт, росте в мене в тритому ґрунті, не вимерзає. Тому що до цього, я думаю, що це виключно кімнатний жасмін. До речі, справжній жасмін, такий, як там, приблизно там росте чебушник, да, білі квіти. А справжній жасмін, який тропічна рослина, але адаптована під наш регіон. Тобто їй більше всього, що ну, у нас комфортно, я так розумію. Він вже цвіте десь близько 3 тижнів точно, випускає нові, бачите, пагони. Цвіте він теж влітку, в мене прокинувся він ще під час окупації. Він навіть, скажу більше, він навіть зимував з листям. Да, більшість листя було, потім опало пізніше трошечки. А зараз от росте в такому повному сонці, зараз тут півтінь, тому що сонце ще поки ранкове туди. Але тут йому вистачає сонця, квіточки маленькі, не ароматні, але дуже красиві. Тобто, якщо вам треба така стіна заплести повністю, він активно росте, то якраз жасмін бесіаном це якраз для вас. Тому що екзотичний, незвичайний. От 100% я знаю, що його ні в кого немає в Україні в відкритому ґрунті. От хочу бути. От, але може бути в кожного. Пишіть в кровати, кажуть в коментарях. Ось такі ось квіточки. Ну, почекайте, може і пахне він, до речі. Ні, аромату немає, можливо, є, але він непомітний. Ось такий ось жасмін бесіаном. Ось так. Жасмін біса, ще кажучи. Ось так ось, па-па.